Ікону Святого Миколая датують 18 століттям. До фондів музею знахідка потрапила ще у 70-х роках минулого століття з приватної колекції. І хоча іконописний фонд музею налічує 87 експонатів, ця ікона експонується вперше. Ікона 18 століття виконана у традиційній техніці того часу, використанням темперних фарб, які, до речі, світ знає вже більше 3000 років, і навіть єгипетські саркофаги були розписані саме в такій техніці з використанням натурального жовтка, мінеральних фарб. Зберігаються у музеї лики святих, писані ще у 12 столітті. Зображення нанесені і на камінь, і на дерево. І якщо у першому варіанті від майстра вимагається великої точності, то написання ікони на дереві потребує чималих знань. Тому що це має бути, по-перше, особлива порода дерева. І обов'язково це має бути липа. Вона, по-перше, м'яка. По-друге, вона дозволяє накладати інші шари. Крім того, в залежності від розміру ікони, її могли робити з кількох дошок. І для того, щоб вони тримали форму, їх ззаду прошивали спеціальними шпугами, які проходили через все полотно ікони. Вона не давала дошці дуже сильно коробитись. Ну, а далі це вже школа майстерності художника самого по собі. Достатньо сказати, що ікону малювали не побажанням, як художник побачив, і він її малює. В роботі насправді духовним створінням передавав довгий пост молитви. І коли вже через деякий час після цього всього людина починала відчувати, що вона здатна відтворити не на полотні, на дереві, справді щось божественне, лише тоді вона приступала до роботи. Енергетика ікони особлива, кажуть у музеї. Напевне, не один, коли підходив до цієї ікони, відчував її таку надзвичайно потужну енергетику, яка навіть через скло відчувається. І людина, підходячи, вона відчуває тепло, відчуває якісь такі душевні піднесення. Ікона буде експонуватися в обласному краєзнавчому музеї до кінця грудня. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.